Два кандидати на одну посаду. Громадська рада при Дніпровській міській раді обрала нового очільника. Ним став підприємець і меценат Геннадій Корбан. Також рада розглянула низку організаційних та кадрових питань. Серед іншого погодили посаду спікера. Він відповідатиме за інформаційний супровід роботи об'єднання, ведення сторінок у соцмережах та комунікацію з містянами. Вас треба піарити, хлопці, тому що ніхто не знає, чим ви займаєтесь тут. Да? Тобто люди не знають, що можна прийти к вам і вирішити якусь проблему. Вже найближчим часом у громадській раді з'явиться офіс. Сюди городяни зможуть звертатися по допомогу у вирішенні своїх проблем, каже Геннадій Корбан. Наголошує, він і не припиняв займатися громадською діяльністю та проєктами розвитку Дніпра. Тому одразу пристав на пропозицію ради увійти до її складу та продовжити цю роботу. Коли ти діловий, обезпечений чоловік, якщо ти нічого не робиш для тих, хто вокруг тебе, то деловитості твоєї, багатству твоєму грош ціна. Я люблю цей город. Я хочу щось зробити для людей. І у мене є така можливість. Я хочу її поділитися. На прес-конференції голова громадської ради анонсував і відкриття великого культурного центру до Дня міста. Сказав, це буде альтернативний недержавний майданчик. Серед бажаючих долучитися до проєкту – культурне посольство Чехії та французький культурний центр. Найближчим часом оновлена рада збереться на чергове засідання, щоб ухвалити перспективний план роботи. Альона Вітрова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».